А як він уже дальше? Взрывать? Сталкер как-то по-другому. Похоже, будет там. Бонус вот, такой, вот, да? Бачишь? Да. Ага. Підбили, до речі, подарунками від її величності британської королеви, так що передавайте нам такої движухи більше, і буде отаких танків підбитих набагато більше. Люди також просять, але поки що у нас немає можливості роздати кожному українцю по НЛОУ. А хотілося б. Це робить? Ой, як ти здати? Що це? Осколочно-фугасний снаряд. Для танка. Зміщайся, колію, щоб ми не ныряли. Ага. Канат. Абсолютно де? Согласен. Канат де? О. Давайте міряти канат. Шла колона. Дождались, отработали результаты. Всех треба, блин. Слава Украине.